сміливий цупаряк, який здолав темну кімнату на Мастер-Шеф у суботу. Я безпокоюся моїм любимим Толечки. Вперше у гостях на званій вечері. Привіт! Буфера так визиваючися в діло. Чого так сильно бояти? Смотри сюди. Безстрашний Толік. Ой, Бог милий. Що нічого не скуштує і мовчки втече. О 16:40 прем'єра на СТБ.